Слава Україні! Розпочалася 329-та доба російського широкомасштабного вторгнення. 6 ракетних, 3 з яких по цивільних об'єктах міст Куп'янськ та Краматорськ, а також 14 авіаційних ударів завдав противник протягом минулої доби. Також здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання авіаційних та ракетних ударів Російською Федерацією по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається сталою. У прикордонних з Україною районах наступальних угруповань противника не виявлено. Республіка Білорусь і надалі підтримує російську збройну агресію. На її аеродромах та у повітряному просторі тривають спільні навчання авіаційного компоненту регіонального угруповання Збройних сил Росії та Білорусі. В той же час Сили оборони України вживають заходів щодо недопущення провокаційних дій чи диверсій з боку противника. Посилюється протиповітряна оборона. Протягом минулої доби противник продовжував здійснювати артилерійські та мінометні обстріли вздовж усієї лінії зіткнення. Обстрілів зазнали райони населених пунктів Ветеринарне, Красне, Лук'янці, Нескучне, Стариця, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Рибалкине, Білий Колодязь, Нестерне, Землянки, Новомлинськ, Бологівка, Кам'янка і Дворічна на Харківщині. На Куп'янському напрямку вогневого впливу зазнали райони Кислівки, Берестового, Котлярівки, Вишневого, Іванівки Харківської області, а також Новоселівського, Стельмахівки та Андріївки на Луганщині.